Мої вітання з подільської розкоші. Як ви здогадалися, сьогодні мова піде знову про кудранію, або як її тепер модно називають, полуничне дерево. І так, 24 жовтня, практично вже можна споживати повністю, майже вже дозрів весь врожай. Чому знімаю з дому, а не на дереві? Тому що не завжди біля себе камери поїхали підкопати саджанці, це досить далеко, пора гаряча, жовтень. Ну, а тут якраз завдяки ось такій теплій аномальній осені і дозріли плоди кудранії. Хочу наголосити, що кудрання плодоносить у мене цей сорт сідліс уже третій рік, але вперше ці плоди розкрилися, повністю дозріли, гарно виповнилися, вже дерево сильніше, тож і плоди набагато краще. І лише на третій рік плодоношення я можу з впевненістю сказати, що це культура однозначно буде досить перспективна, особливо в південних регіонах України. Якщо в умовах Західної України ось такий вона дає урожай, то в південних, я думаю, вона додасть і в розмірі, додасть і в смакових відчуттях. От спеціально я зрізав гілку, щоб це було видно, що вона на гілці. Все досить так гарно вже виповнилося, зовсім інша справа, ніж перше відео. Для контролю хочу показати, що ця ягодка, от, наприклад, 10 грамів. Ну, практично від 9 перескочило 9, 10, ну, буває і 7, ну, і найбільше було 12 грамів. Що стосується смакових відчуттів. Перші 2 роки плоди не набирали того, що вони зараз показали в цьому році, 2020-му. У них відчувалася деяка така, ну, в'яжуща, легка в'яжуща така субстанція, ну, досить приємного смаку, тому і віддавало її нібито зі смаком хурми. Сьогоднішній рік показав, що смакові відчуття досить чітко змінилися. І ось зараз можна з впевненістю сказати, що це все-таки родина шовковичних, і смак у більшості випадку нагадує шовковицю, ну, але з своїм особливим присмаком. Тож, зверніть увагу, досить непоганий розмір, ну, вигляд взагалі вражаючий, дійсно схоже на полуницю, і тим більше, як воно буде краще загруженість, а з роками я впевнився, що це дерево з кожним роком загружається усе краще. Ще раз додам, що це єдиний сорт сідлес, який однодомний. Тобто йому не потрібен запилювач чоловічий. Хоча мої друзі, які вирощують уже давніше цю ягоду, стверджують, що якщо буде чоловічий запилювач поряд, він уже є і буде підсаджений, то ягода цього сорту іще може додати у розмірах. Ну, це буде приємно, будемо за цим спостерігати і знайомити вас, але, як на мене, вже і цього розміру, і цього смаку, що є на сьогодні, вже досить достатньо, щоб поширювати цю культуру у наших садах. Ну, впевнений, що вже досить багато людей купили полуничне дерево. Ну, треба лише дізнатись, що з того дерева виросте. Тому що, наскільки я знаю, ця культура ще взагалі не поширюється по Україні. Немає продавців, які би продавали дійсно відповідні сорти цієї культури кудрані. Тож, усім міцного здоров'я, гарних врожаїв!